наголошую ще раз, що основна, одна з основних проблем, які є в Україні, це монополія на енергетичному ринку при підключенні до електричних мереж. Вкотре наголошую, півроку тому мною дано доручення профільному міністру і Національній комісії з регулювання енергетики і комунальних послуг вирішити це питання. За півроку енергетичні компанії знов заробили цілу купу грошей, тому що вони монопольно володіють цим правом підключення і вони мають монопольні завищені тарифи. І це питання не зрушилось ні на один крок. Це неприпустимо. Тільки сьогодні вранці з'явився проєкт закону, який повинен був з'явитися півроку тому. Більше того, проєкт закону не погоджений ніким, пане міністр. Я вимагаю від міністра енергетики невідкладно погодити закон і внести до парламенту закон, який повністю спрощує і приводить до європейських стандартів процедуру підключення до електричних мереж і демонополізувати цей ринок. На цьому тижні я буду представляти керівника голову Антимонопольного комітету України. І там, я думаю, що ми разом з новим керівником Антимонопольного комітету України визначимо ключові цілі демонополізації і деолігархізації країни. Але при цьому ключові монополії знаходяться в першу чергу в енергетичному секторі. Також сьогодні уряд розглядає фінансові плани двох ключових енергетичних компаній – це компанії «Енергоатом» і компанії «Укренерго». Нагадаю, 4 місяці тому я особисто дав доручення Державній фінансовій інспекції і звернувся до органів прокуратури та Служби безпеки розпочати розслідування щодо діяльності компанії «Енергоатом». Я очікую результатів як фінансової перевірки, так і результатів розслідування діяльності цієї компанії.